Свято Миколая, праздник приходить, і усі гаразди святом цим проходять, і усі гаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, кожен день діти знають, з радістю приходить. Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святі проходять, і усі негаразди святом цих проходять. Красні подарунки дітям потанцює, потанцює,
18.